Ганна – креативний директор благодійного фонду, давно захоплюється творчістю Івана Марчука. Вона дуже зраділа, коли дізнала, що його роботи виставлятимуть в Дніпрі. Говорить, творчість художника її надихає. Це не просто, переходя з зала в зал, ти бачиш взагалі как бы, різного Марчука на різних етапах. А есть возможность почувствовать ту удивительную цельность, которую несет творчество Ивана Марчука, который, безусловно, геніален. Тисячі намальованих дрібних деталей, переплетених між собою – це пльонтаризм. Авторська техніка художника Івана Марчука, яку ще ніхто не зміг повторити. Зараз цей стиль офіційно є в мистецьких енциклопедіях. А в 2007 році художника включили до британського рейтингу 100 геніїв сучасності. Виставку «Іван Марчук. Секрети геніальності» майже рік готували сотня людей. Мистецтвознавці, режисери, сценаристи, дизайнери. Брав участь у створенні проєкту і сам митець. Підказував, які роботи обрати та як краще оформити експозицію. Вона дуже незвичайна. В ній поєднані оригінальні картини відомого українського художника та інтерактивна версія його творів. Цифрова експозиція починається від ранніх етапів творчості художника. Це 60-ті роки, коли він звертався до мотивів сільського життя. Зокрема, це серія «Голос моєї душі», у якій митець багатогранно зображує загалом життя української людини і звертається до історії безпосередньо українського народу. І завершується дана експозиція цілим циклом його портретних та пейзажних робіт. Дніпрянка Юлія обожнює роботи Івана Марчука. Хотіла відвідати його виставку в Києві, але не змогла. Тому дуже зраділа, коли дізналася, що роботи художника експонуватимуть в Дніпрі. Каже, найбільше сподобалась інтерактивна частина виставки. Ну, скажімо так, я завжди інтересуюсь іскусством, тим більше, якщо це український живописець. Тому що хочеться вдохновитися, віддихнути. Я не тільки за його творчістю стежу. Ну, здесь, наверное, стоит сказать о видео, которое подготовлено и зал, и зеркала, и, собственно, как оживают картины, как это очень интересно. Мы с подругой были приятно удивлены. Музейники переконані, експозиція «Іван Марчук. Секрети геніальності» сподобається всім. Навіть тим, хто не надто освічений у живописі. І насамперед завдяки її оригінальному формату. Але ми гадаємо, що відгук у серцях наших людей він знайде. Тут можна переслідувати якісь свої освітні потреби, культурні потреби, потреби у релаксі, у відпочинку і навіть у якомусь емоційному задоволенні. Тому що я спостерігав, як люди виходили зі сльозами на очах після цифрової експозиції. Це правда. Виставка Івана Марчука триватиме до кінця літа. Мистецтвознавці сподіваються, попри поважний вік, художнику 84 роки. Він все-таки приїде до Дніпра і вони зможуть організувати зустріч з митцем. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».